Підбуваємо підсумки останнього робочого дня тижня, 28 вересня на календарі. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. І далі коротко про головні теми випуску. Опитали свідків розгляд резонансної справи. У нову родину – статистика всиновлення. Акція від «Закарпаттяобленерго» повідомиш про проблеми, покарання не буде. Свободу Чікушу – звільнити Закарпаття. День відкритих дверей. Відвідини єпископської резиденції. У Мукачівському міськрайонному суді продовжили допит свідків у справі вбивства мукачівця Михайла Глеби. Хлопець загинув від рук нападників в під'їзді власного будинку ще в січні цього року. Підозрюваний досі під вартою. Чи з'явились нові факти у цій справі, розкажуть мої колеги. Допит свідків у справі продовжили, і свідчення дала й дівчина, яка свого часу зустрічалася із обвинуваченим та із загиблим. За її словами, обвинувачений дійсно важко переживав розставання і неодноразово телефонував їй з проханням повернутися. Той завжди знав, де знаходиться його колишня дівчина із Михайлом Глебою, і приходив до них. Один із свідків повідомив, що напередодні Нового року обвинувачений терміново шукав, де можна придбати пістолет. Невдовзі дійсно придбав вогнепальну зброю. На питання, для чого йому вона, відповідав, що для друзів. Пістолет бойовий Глушака. Зглушити? Так. Чи повідомляли нам, для чого це пістолет? Для пацанів, які мали приїхати до нього. Я сів в машину, він мені уняв коробку, відкрив коробку, сказав, подивіться, що це. Ну, як він відкрив коробку, каже, чи може пістолет, ну, чи це стоїть брати. Цієї зловісної ночі з 5 на 6 січня сусід загиблого повертався додому з роботи. Десь о пів на 12-ту саме на сходинках, де сталося вбивство, перетнувся у під'їзді із невідомим чоловіком. Оскільки свідок позбавлений зору, то описати чоловіка не міг. Проте почув його голос, коли той привітався. Але мені не сподобалася присутність цієї особи у під'їзді, так як з логіки людина, якщо спускається, вона має або вийти з під'їзду. Або якщо вона була наверху в гостях, вона мала зайти до себе додому. Після того, як ви знаєте, привіталася людина між другою і четвертою площадкою, між другим і третім поверхом, почули, що зупинилася автомобіль. Так. Потім скрипіли двері в нашому під'їзді, тому що я за собою їх закрив. Вони відкриваються досить гучно. Після того, секунд за 20, після скрипу, був, я чув напад на людину, тому що людина дуже кричала. Пам'ятаємо, що важливим доказом є килимок з машини водія, який тієї ночі підвозив обвинуваченого додому. Саме на ньому знайшли ДНК і вбитого Глеби, і обвинуваченого. Свою версію подій з того вечора розповів сам водій. Коли до вас прийшов Едгард? Приблизно час ночі було. Приблизно було час ночі. Він зателефонував? Ні, він подзвонив до мого. Піду вже в Гомніра на роботу, Славик там було пізно. Дядя Славик казав, що ні, то вийшов до них, дядя Славик все-таки далі вас. То вийшов до них, прикав мене на них. Едгар повів, щоб я пішов, ось дядя Славик ступаю, і я піду далі. Так має бути. Ви під'їхали до воріт? Ви їх висадили вдома? Да. Інші свідки також розповіли, як обвинувачений неодноразово восени того року шукав Михайла Глебу. При цьому називався не своїм ім'ям та представлявся його давнім другом. Я відкрила вікно, побачила там молодого хлопця. Відчинила вікно і запитала, що він хоче. Він сказав, що він шукає Глебу Мішу. Я сказала, що він тут не проживає. Він ну, просто приписаний, а проживає він в іншому місті. Він питав, де. Я казала, що я не знаю адреси точної, лише знаю, що в районі окружної. І він сказав, що дуже хоче з ним повідатися, бо він це з ним вчив в третьому училищі. Свідки зі сторони обвинуваченого розповіли, що той не міг би нікого вбити, оскільки людина хороша, добродушна і раніше ні в яких конфліктних ситуаціях не був помічений. Кажуть, того дня він лише повернувся з Праги і майже увесь час був удома. Виходив лише на невеликий проміжок часу. Оскільки цього дня не опитали всіх свідків із сторони обвинуваченого, то наступне засідання вирішили об'єднати із етапом допиту експертів. Наступного разу розгляд відбудеться 30 жовтня.
Кабмін проанонсував підвищення пенсій в Україні. Вже в наступному році уряд проіндексує українські пенсії. Цю інформацію підтвердила прес-служба Мінсоцполітики. За інформацією відомства, завдяки індексації, пенсії в цілому виростуть у наступному році на 20%. Процес буде реалізовуватися за формулою, яка була впроваджена завдяки пенсійній реформі. Вона передбачає суму в 50% зростання рівня інфляції та 50% зростання середніх заробітних плат в країні, йдеться в повідомленні. У бюджеті на 2019 рік передбачено 166 мільярдів гривень. 139 будуть виплачені в якості пенсій для цивільних осіб, а 27 – військовим, підсумували в міністерстві. В місті Винограді відкрили приймальню радикальної партії Олега Ляшка, тож звернутися з будь-якою проблемою відтепер має можливість і кожен житель цього району. Була на відкритті офісу і моя колега, тож далі детальніше. У Виноградові урочисто відкрили оновлені громадські приймальні РПЛ, міську та районну. Виконати почесну місію вручили голові боярської організації РПЛ Олегу Рябоконю та керівнику Закарпатської обласної організації Надії Попадюк. Присутні на відкритті кажуть, головне завдання роботи громадських приймалень – ефективна комунікація з громадянами та захист інтересів простих людей. Я думаю, що зараз якраз це нам допоможе в розбудові партійної структури у Виноградівському районі, а також ми зможемо краще допомагати людям, простим людям, дослухатися до їхніх проблем, питань і допомагати їх вирішувати, наскільки це буде можливо. Або через обласний штаб, обласну організацію радикальної партії в Ужгороді, або безпосередньо через звернення до лідера партії Олега Ляшка. Оновленим офісом районної організації РПЛ керує кваліфікований агроном із відповідною освітою, професійним досвідом та майже 50-річною практикою, який на щуток знає про всі проблеми сільського господарства на Закарпатті. Я агроном, виріс у селі, займався все життя сільським господарством, а я бачу, що він підтримує сільське господарство і хоче обновити або створити нові села, вже більш-менш, щоб виглядали так, як сучасні, теперішні. І тому я повірив йому і прийшов у цю партію. Вступив у його партію і дякуючи сьогодні вже штабу радикальної партії обласному, що довірили мені керувати районом. За особистим дорученням лідера радикальної партії Олега Ляшка на відкриття завітав голова боярської організації, який висловив сподівання, що початок роботи приймальні стане створенням нових дієвих інструментів для допомоги жителям Виноградівщини. Хочу побажати, щоб розбудова партії велась активно, щоб ще не одна громадська приймальна відкрилася в Закарпатській області, маємо надію. І впевнений в тому, що радикальна партія однозначно на президентських виборах переможе. Варто додати, оновлені міська та районна громадські приймальні РПЛ діють за адресою місто Виноградів, площа Миру, 41. Вже 7 років у Єгипті за ґратами знаходиться закарпатець Едвард Чікош. Чоловіка засудили нібито за тероризм до 25 років ув'язнення. Вже не перший рік закарпатські нардепи намагаються вплинути на ситуацію. Днями з Єгипту повернувся народний депутат Роберт Горват. Тож чи є шанси на визволення українського в'язня – дивіться далі. Гражданина України Едварда Чікоша признать виновным в попытке контрабанды оружия с целью организации массовых беспорядков. В то время, когда народ Египта проливает кровь за родину, враги не дремлют. Во имя Аллаха, свободы и справедливости приговорить Эдварда Чикоша к 25 годам тюремного заключения. Вже 7 рік минув з того часу, як закарпатця засудили в Єгипті за нібито тероризм. За законами єгиптян, без можливості оправдатися, отримав ужгородець 25 років. Тоді в країні якраз відбулася революція, а Едвард займався туризмом. І під час однієї із поїздок групами у одного із туристів виявили автомат. Та засудили за це Едварда. Однокласник друг дитинства ув'язненого українця Юрій каже, Едвард – чоловік доброго серця. А в тому, що він невинен, не сумнівається жодної секунди. Людина – це дуже весела, дуже рудована, емоційна і, зважаючи на ці його риси, можна зробити висновок, наскільки абсурдними є ці всі звинувачення в спробі терористичної діяльності. Вже на перший рік закарпатські нардепи намагаються вплинути на ситуацію. От днями повернувся з Єгипту нардеп Роберт Горват. Ми побачили Едварда. 7 років він уже в тюрмі.
півтори години ми десь розмовляли приблизно, дозволили нам, розказав про всі свої перипетії. Я рахую, що це недорозуміння. Людина, яка очолювала там найпотужнішу туристичну фірму в Єгипті, і так єгиптяни віднеслися, боротьба за його помилування чи визволення, чи інакше триває. Розповідає, надія на звільнення є. На сесії ООН, яка зараз триває, мають відбутися переговори президента України та Єгипту. В протоколі нашого президента одним із питань стоїть справа Едварда, і ми маємо дуже велику надію, що ми все зробили, що можна було, і маємо велику надію, що все-таки Едвард повернеться найближчим часом додому. Приїжджав президент Ефіопії в Єгипет, і на слідуючий день 28 ефіопів поїхали додому. Тому ми покладали велику надію, все-таки перші особи зустрічаються, я думаю, що вони це питання мають вирішити. Ну, а вдома, окрім друзів, на Едварда чекає і донька. Вона вірить, що згодом зможе знову сказати тату. Уважаемый Петр Алексеевич Порошенко, меня зовут Чикаш Николь Эдвардом, и обращаюсь к вам с просьбой вернуть мне моего отца. В 2012 году его несправедливо осудили по обвинению в контрабанде оружия с целью организации массовых протестов. Как таковых доказательств, помимо косвенного свидетельства, не было никаких. Сейчас мой отец находится в тюрьме строжайшего режима и уже 6 лет находится в ужасающих условиях. С учетом его болезни, я предполагаю, что он сможет продержаться дольше. Я прошу вас написать письмо президенту Египта Абдель Фатах Эль-Сиси с просьбой экстрадировать моего отца домой. Сейчас он наша последняя надежда. Румунська автодорожня компанія «Трамеко» почала середній поточний ремонт дороги обласного значення Рахів-Богдан-Луги в Рахівському районі. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. За словами очільника адміністрації, це один з головних туристичних маршрутів Закарпаття, який веде до Гуверла, дорога вкрай поганому стані. Після її ремонту із прокладанням суцільного асфальту очікуємо збільшення туристів по цьому маршруту кілька разів. В результаті прибутки отримає малий бізнес, туристичні садиби, місцеві селяни. Джерело фінансування ремонту – дороги, Державний фонд регіонального розвитку та обласний бюджет. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявила, що після виборів НАК «Нафтогаз» буде ліквідовано як непотрібного посередника, а ринок газу буде демонополізовано, що дозволить знизити ціни на газ для українців щонайменше вдвічі. Про це вона заявила під час прес-конференції у Києві. Лідер партії наголосила на тому, що після приходу нової влади ринок буде демонополізований, українці отримують свій власний природний газ, який належить їм за Конституцією, за ціною щонайменше вдвічі нижчою за сьогоднішню. Юлія Тимошенко переконана, що новий президент більше нікому не дасть знущатись над Україною, як це відбувалося останні роки, через необґрунтовано завищені тарифи та корумповані маніпуляції. Якщо у поліції практикують місячники добровільної здачі зброї, то в обленергооблікових пристроїв. Так, якщо споживач добровільно повідомить про проблеми з обліком електричної енергії, то звільняється від відповідальності. Про це повідомила дирекція Закарпаття обленерго. Деталі у наступному сюжеті. Повідомиш про проблеми з обліком електрики чи то підключення пристроїв, з допомогою яких крадуть електрику, покарання не буде. Мало того, ситуацію вирішать працівники обленерго. Головне – встигнути до 20 жовтня. Наявність позаоблікових розеток, дублюючих вводів, спрацьовані індикатори, пошкоджені пломби, розбитий засіб обліку. То протягом місяця з 20 вересня до 20 жовтня у разі своєчасного повідомлення ми не будемо складати акт про порушення на такого споживача і не будемо нараховувати штрафні санкції. Натомість ми виїдемо на місце, здійснимо перевірку за свій рахунок. Працівники установи нагадують, крадіжки електроенергії – явище масове та заборонене. Магніти чи то випромінювачі різного типу, пошкоджені лічильники – це порушення, за яке передбачені суттєві штрафи. Крім того, такі пристрої згубно впливають на здоров'я. Самі такі шкідливі частоти – це десь приблизно від 250 до, скажімо так, ну і далі, і вище. Вони всі шкідливі, особливо, якщо потужність сигналу дуже, дуже велика. А, скажімо так, оці пристрої, які використовують для зупинки лічильників,
вони мають потужність і 20, і 30, і 50 ватт, то дуже велика потужність. Протягом перших днів акції добровільно повідомили про порушення двоє закарпатців. За підсумками акції минулого року замінили лічильники безкоштовно для понад 30 жителів області. Ну а акція від електриків області стартувала 20 вересня і триватиме місяць. Добровільно повідомити про такі факти можна за номером телефону кол-центру 0800 50 16 20. Цілодобово та безкоштовно. У двох закарпатців вилучили рушниці. В головному управлінні Нацполіції повідомили про два випадки виявлення незареєстрованої зброї у мешканців Закарпаття. За ухвалою суду правоохоронці провели два огляди приміщення у 39-річного жителя села Лопухово та у селі Красна, що на Тячівщині. В першому випадку виявили приховану незареєстровану рушницю. У другому випадку в будинку 27-річного Закарпаття знайшли дві рушниці – одноствольну та двоствольну, а також патрон. Зброю вилучили та направили на експертизу. За фактом незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами слідчі розпочали кримінальне провадження. Зведений загін поліції Закарпаття вирушив у зону проведення операції об'єднаних сил. Під час виконання спецзавдань вони підпорядковуватимуться командуванню операції, а протягом визначеного часу виконуватимуть заходи із забезпечення національної безпеки та оборони на сході країни. Для виконання поставлених завдань було відібрано 25 співробітників поліції Закарпаття. В Україні задумали спростити процедуру отримання автомобільних номерів, позбавивши водіїв необхідності сидіти в чергах в сервісному центрі МВС. Тепер можна буде через сайт замовити номер, і сама процедура видачі також істотно спроститься. Про це повідомляється в проєкті наказу МВС. Основні вимоги до видачі номерних знаків не зміняться, але істотно полегшаться. Тепер автомобілісту для отримання номерів необхідно отримати електронний цифровий підпис та заповнити анкету з зазначенням регіону реєстрації та бажаною комбінацією знаків на номері. Оплатити замовлення можна також онлайн. Через два тижні після оформлення замовлення на сайті клієнт отримає макет номерів для підтвердження, після чого буде потрібно місяць на їх виготовлення. Ціна питання залишиться колишньою. Пара табличок з першими трьома знаками обійдеться в 300 гривень. Кожен наступний знак коштуватиме 90 гривень, а логотип на номері обійдеться в 500 гривень. На Закарпатті військовий автомобіль вдарився в туристичний автобус. ДТП сталося біля контрольного посту Нижні Ворота у Воловецькому районі. Троє людей з вантажівки зазнали незначних травм. По піктограмі на дверях зрозуміло, що автомобіль десантників, а літера К в жовтому квадраті означає, що машина їхала в колоні. Скоріш за все, в аварію потрапила військова машина, яка бере участь у військових навчаннях «Козацька воля 2018». В Угорщині біля Тиси знайшли ниву, доверху запаковану контрабандними цигарками. Поліція розшукує власника покинутого автомобіля, що його було виявлено тамтешніми прикордонниками поблизу українсько-угорського кордону у заплаві річки Тиса. В автомобілі з ключем у замку запалювання було 9 тисяч пачок цигарок на суму щонайменше 12 мільйонів форентів. Автівка була прихована серед дерев, йдеться у повідомленні поліції Угорщини. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Цієї осені до лав Збройних сил призовуть на 3 тисячі військових більше. Генеральний штаб пояснює збільшення кількості призовників у 2018-му збільшенням чисельності Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Про це повідомив начальник відділу управління призову та комплектування Головного управління персоналу Генштабу Збройних сил України Валерій Дендембера. Водночас він зазначив, що план призову буде виконаний. З 2015 року жодного зриву щодо направлення до військових частин призовників у запланованих обсягах не було, наголосив він. Представник Генштабу нагадав, що призов розпочнеться 1 жовтня і усі військовозобов'язані мають з'явитися у військкомати до 10 жовтня з документами. За підсумками 6 місяців поточного року на Закарпатті на обліку перебувають 2155 дітей-сиріт. Усиновленню підлягають 561 дитина. З них 508 дітей старше 6 років. Напередодні дня усиновлення у службі у справах дітей розповіли про статистику усиновлення та процедуру оформлення документів для тих, хто хоче всиновити дитину. У поточному році 58 дітей на Закарпатті знайшли нові родини. Більшість всиновили громадяни України і тільки 14 – іноземці. За словами Світлани Якимеліної, з кожним роком дітей у дитячих будинках стає все менше. До прикладу, торік за цей період всиновили 51 дитину.
28 дітям із 10 родин вдалося зберегти родинні стосунки. Тобто ці діти не були розірвані. 5 дітей з однієї родини іноземців усиновили. Що стосується громадян України, також у цьому році у нас зафіксовано, що люди усиновили 5 дітей. Щоправда, це діти не з однієї родини, але одне подружжя. Тобто це дитячий будинок сімейного типу, який вирішив завершити свою діяльність в статусі дитячого будинку сімейного типу, натомість усиновили всіх дітей. Протягом останніх років спостерігається і розсиновлення. Хоча це одиничні випадки, але вони таки є. Не зійшлися в поглядах, чи то інші проблеми постали перед новими батьками та новими дітьми. Усе відтак встановлюють спеціалісти. Як показує практика, після негативного досвіду ті ж самі батьки не зважуються всиновлювати інше маля. Якщо беруть дитину і через 2-3 місяці приходять і знову пишуть, то це, напевно, говорить про те, що люди просто не готові до того, що в їх сім'ю увійде дитина. І тому нашою службою, як і колегами з інших областей, ініційовано, що незалежно, чи це усиновлення, чи це дитячий будинок сімейного типу люди хочуть створити, чи прийомну сім'ю, щоб ці люди в обов'язковому порядку проходили навчання. Ну, якщо ви вирішили стати батьками, для таких діток необхідно подати заяву, яку служба у справах дітей розгляне за 10 днів. Якщо питань не виникне, то на вас чекають курси, ознайомлення з банком дітей та усиновлення. Після вибору ви зможете поспілкуватися із дитиною. А далі питання часу. Складання акту усиновлення, заява, суд, реєстрація дитини і все. Ви маєте нового члена вашої родини, якого потрібно піклуватися та, головне, любити. З 1 жовтня на заміських дорогах необхідно вмикати денні ходові вогні або ближні світлофари. Відповідно до пункту 9.8 правил дорожнього руху, з 1 жовтня по 1 травня водії повинні вмикати фари. Це положення є обов'язковим для виконання і покликане підвищити безпеку дорожнього руху на затемнених ділянках дороги, як в світлий час доби, так і в темний, йдеться в повідомленні. Саме в зазначений період у зв'язку із скороченням світлового дня і погодними умовами виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. За ігнорування цієї норми передбачено штраф у розмірі 425 гривень. Дрова за кордон не продавати. Голова Закарпатської ОДА підписав розпорядження про експорт деревини паливної державними лісогосподарськими підприємствами Закарпатської області, яким рекомендує обласному управлінню лісового та мисливського господарства заборонити Держлісгоспам здійснювати експорт паливної деревини у вигляді колод та полін. Зараз бюджетні підприємства та установи краю активно переходять на опалення дровами у зв'язку з майбутнім подорожчанням газу. Крім того, дровами опалює оселі значна частина приватного сектору, зазначає Геннадій Москаль. Тож дров не вистачає Закарпаттю навіть для внутрішніх потреб, тому ні про який експорт паливної деревини Держлісгоспами не може бути й мови, додав голова адміністрації. В уряді хочуть збільшити штрафи за незаконний вилов риби. Законопроект про збільшення адміністративної відповідальності подав Кабінет міністрів до Верховної Ради. У пояснювальній записці до проекту йдеться, що ті штрафи, які діють зараз, були встановлені ще в 2003-му. Їхні розміри не відповідають економічній ситуації в країні, враховуючи рівень інфляції. А вищі фінансові покарання забезпечать місцеві та державні бюджети додатковими надходженнями. Так пропонується збільшити відповідальність за експлуатацію на водних об'єктах водозабірних споруд, незабезпечених рибозахисним обладнанням, за порушення вимог щодо охорони середовища, обсягу затверджених лімітів риби та проведення робіт на воді без необхідного погодження. У Хрестово-Здвиженському кафедральному соборі та єпископській резиденції відбувся День відкритих дверей. Усі бажаючі змогли подивитись не тільки місце роботи і проживання сучасних владик, а й єпископську каплицю, розписану Йосипом Бокшаєм, галерею-коридор з історичними світлинами та крипту підземелля, де похована переважна більшість єпископів. На один день греко-католицький собор перетворився на музей. П'ятий рік поспіль на один день єпископська резиденція відкрита для всіх. А охочих побачити приміщення зсередини так багато, що ходити ними просто неможливо. Відвідувачі пильно роздивляються кожну дрібничку та розписи. А хто тут вже був, порівнює зміни. Я щойно війшла, але коли була студенткою, я тут була дуже часто. І пам'ятаю і на перший поверх, і другий, і в підвалі, і все. І мені цікаво зміни подивитися. До того дуже гарно було, але зараз після ремонту, мабуть, буде ще гарніше. Буде, як кажуть, більше достойно і, як кажуть, служіння Господу буде проводитися на тому рівні, якому Господь хоче.
Але навіть найуважніший глядач, хто мав змогу відслідковувати чи не кожне перетворення, відкриває для себе нові таємниці. А сьогодні я для себе відкрила каплицю і її розписи, більше пізнала, в принципі, концепцію, як Бокша її розписував. І особисто для мене відкриття те, що він, крім, власне, християнських мотивів, тут відобразив і церковні, дерев'яні церкви Закарпаття різних куточків і різних стилів. Цього року День відкритих дверей влаштували на важливе церковне свято – Воздвиження Христа. А розповідає присутнім подробиці єпископської резиденції сам владика Мілан. Віде, лебо там є повно, і ми зайдемо до каплиці, як вони вийдуть. Раніше тут була бібліотека. Після її переміщення до університету тут провели реставрацію. Але роботи ще тривають. Іде реставрація приміщень, де має бути церковний музей, і надіюся, що наступного року він буде вже відкритий, так що буде збагачено День відкритих дверей, але музей буде приступний постійно, так що там можна буде заходити. Мистецтвознавці датують резиденцію 17 століттям. Її кілька разів перебудовували, спочатку у 1640 році, потім у 1846, востаннє ж 1904. Найцікавішим Михайло Примич називає розписи великого залу. Їх знайшли після реставрації під Забілами. Хто автор, достеменно невідомо. Існує тільки припущення, що це Матіас де Білге. Художник працював на північно-східній частині Угорщини, орієнтувався на досягнення Андреа Поццо, барокового художника з Італії. І відомо, що в 77-му році він тут виконує живопис. До того ж, резиденцію пов'язують із орденом єзуїтів. Коли до Ужгорода Згодоменного було перенесено колегіум, а разом з тим на кошти Івана II та X було збудовано сам монастир, а так само храм було збудовано. Ще з цікавих речей, які треба сказати, то це є єпископська каплиця. Це, по суті, одна із перших робіт монументальних Йосипа Бокши, якщо не брати Василянський монастир. Бо це була перша, це була друга, але вона єдина, що збереглася сьогодні на Закарпатті. Сьогодні резиденція належить до пам'ятки архітектури національного значення. Її побудували на схилі Замкової гори, яку освятив Андрій Бачинський. В середині 18 століття єпископська резиденція набула архітектурних рис, які збереглися і до нашого часу. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Сесія Хуцької райради, депутати засідали. Дні чеської культури, вшанування традицій. Таким побачили журналісти нашого телеканалу останній робочий день тижня. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.